Посмертна пам'ять. До роковин Симоненка владці на його честь запропонували перейменувати вулицю Фрунзе, аби вшанувати поета. Та проти цього категорично виступили історики. До них, в свою чергу, долучилися і черкасці, переконують журналісти. Аби вулицю Фрунзе перейменували на Симоненка, то в Черкасах це була б вже друга вулиця, названа на честь поета. Ця, протяжністю всього 220 метрів, на кілька будинків з десятком магазинчиків та офісів, до 84-го була театральною, а ось вже останні 30 років носить ім'я Василя Симоненка. Ініціативу такого перейменування оскаржив знаний у Черкасах історик Михайло Сиволап. Говорить, у нього є краща альтернатива. Вулицю Фрунзе пропонує повернути її історичну назву – народну, не ідеологізовану і, крім того, суто черкаську. І ось вулиця Вергорова, як вона тоді називалася. Ми просто дуже погано знаємо ще історію свого міста. І те, що про цю історію зараз нічого не свідчить навколо, показує стан збереженості цієї історичної пам'яті і відновлення старовинних назв, яких всього лише 25, це близько 5% сприяло б цьому. Жителі вулиці Фрунзе думку історика поділяють. Мовляв, віддати шану Василю Симоненку можна й в інший спосіб. Та да, ось на драмтеатру, там же вулиця да, Симоненка. Да, да. Може, потому, а як це може бути? Вона невелика, вона йде від Шевченка до Гоголя. Ну, яка різниця? Невелика, але є. Якщо є вже вулиця Симоненка, біля драмтеатру поруч знаходиться, для чого ще одна вулиця тоді? Це тоді треба міняти, вулицю Фрунзе міняти і на будинках міняти надпис. Щоб було написано, що це на вулиця Симоненка. І там міняти. Ну, якби як на мене, то краще б не перейменовували, тому що для зручності людей це недоцільно. В сучасній країні, мені здається, це не саме перше питання, яке можливе. Думки істориків і пересічних містян збирає міський голова. Чи буде вулиця Фрунзе Симоненковою чи Вергоровою, говорить, вирішувати громаді. Єдине, на чому наполягає, це на заміні усіх радянських назв. І додає, націоналізація топонімів черкасцям нічого не вартуватиме. Ніяких коштів додаткових для жителів вулиці, ні для організацій, які розміщені на цій вулиці, додаткових коштів витрачати не потрібно. Під час оформлення паспорту внесуть запис уже з новою адресою. За це платити не потрібно. Виняток єдині витрати – це копійчані витрати на заміну вивісок. Перейменування нинішньої Фрунзе спершу винесуть на розгляд топонімічної комісії, а вже після всіх обговорень остаточне рішення ухвалюватимуть депутати міськради. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Вікка новини. Черкаські вулиці і провулки перейменовуватиме оновлена топонімічна комісія. Виконком затвердив її новий склад. Попередній, нагадаю, не задовольняв громадськість, бо, мовляв, був прорадянським і заполітизованим. У новій комісії нові обличчя. Серед них 5 депутатів міськради, археологи та історики. Усього 15 осіб. Лише кілька членів попереднього складу лишились у команді. Очолив комісію мерів-заступник Олександр Ільченко.